Сядьте, дітки, всі рівненько. Посміхніться ви гарненько. Посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітаємось. Добрий день. Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Мій, моя». У нас є два ігрові поля із пустими клітинками. В них потрібно вставити картинки відповідно до займенника «Мій» або займенника «Моя». Наприклад, що це? Корзина. Вона чия? Мій чи моя? Моя. Промовляємо наступним чином. Коли я вішаю її на поле, промовляємо разом. Моя корзина. Так само. Що це? Кіт. Він чий? Мій. Промовляємо. Мій кіт. Таким самим чином заповняємо всі поля. Намагайтеся промовляти всі звуки правильно. Груша. Чия? Моя груша. Мій м'ячик. Мій робот. Моя лампа. Моя чашка. Моя пірамідка. Мій стілець. Мій кубик. Моя лялька. Моя банка. Мій зайчик. Мій ведмедик. Моя склянка. Мій стіл. Молодці, діти! Всі наші поля заповнені правильно. Тож, ось і скінчилась наша гра. Все, прощатись нам пора. В нові ігри будемо гратись, будемо ще ми зустрічатись. До побачення!